Доброго дня. З нами організатор команди Арсенал. Сьогодні перемагаєте в цікавому матчі з дружньою командою Фенікс. Саш, вітаю вашу команду. Давай, Саш, проаналізуємо, наскільки сьогодні вдалася гра. Калина Ярослав сьогодні зробив хет-трик і, в принципі, можливо, це стало визначальним. Передаю тобі слово. Ну, гра склалася навіть краще, ніж ми собі загадали, бо план на гру був такий, як і вийшов, але ми не сподівалися, що так швидко заб'ємо. Дуже швидко реалізували план в дію, Калина оформив хет-трик, ну, він дуже був швидкий в порівнянні з захисниками. Наші нападники завжди втікали від захисників, просто не завжди реалізовували. Так, гра склалася на нашу користь сьогодні. Десь пощастило, десь ми переломили хід швидкими голами. Тобто все, як і хотілося. Дякую вашій команді, бажаю успіхів в наступному матчі. І хочу привітати організатора команди «Фенікс». У нього народилася дитина в понеділок. Дуже вітаємо його. Щастя, здоров'я дітям і його сім'ї. І команда «Фенікс» нехай не засмучується, перемоги прийдуть в наступному і в наступних матчах. Долучаємось до привітань самборського Віталіка. Здоров'я, в першу чергу, батькам терпіння. Хай все буде добре. Дякуємо.